результати літньої оздоровчої кампанії, скільки дітей прийняли позаміські табори. Які питання виносять на чергову сесію міськради, подробиці і засідання президії. Про багаторічне бездоріжжя на вулиці Набережна лейтенанта Дніпрова і незручності, що їх відчувають як водії, так і пішоходи. Про це і не тільки говоримо далі. Ви дивитеся щоденник «Наш час». Вітаю всіх глядачів. 47 питань порядку денного та різне мають розглянути кременчуцькі обранці на вересневій сесії міської ради. Ну, як вже анонсував мер, традиційно будуть додаткові проєкти рішень, з якими у депутатів не завжди є час ознайомитись. Власне, особливої зацікавленості питаннями життєдіяльності міста депутати не проявили і сьогодні під час засідання президії міської ради. Усе минуло швидко і практично без обговорень. Тож про те, як стартувала у наших панів обраних підготовка до чергового сесійного засідання, у нас наступному відеоматеріалі. Вересневе чиновницько-депутатське зібрання під назвою «Сесія міської ради» напередодні Дня міста обіцяє бути урочистим. Так, цього дня вже анонсував градоправитель. Будемо мати і нових почесних громадян, нарешті обіцяють відзначити і спортсменів, олімпійців та паралімпійців. У нас тут наші спортсмени, наші тренери. Ну і, до речі, два наших колеги – це Геннадій Михайлович Іванян, як майстер спорту СССР і тренер нашого триразового призера паралімпійських ігор Єгора Дементєва і Василь Васильович Волошин, як тренер, особистий тренер учасниці Олімпійських ігор Єлизавети Калатіної. І наші спортсмени, звичайно, це Олександр Яровий, це Юрій Щепець і Єлизавета Калатіна. Серед іншого заслухають депутати керівника Кременчуцької прокуратури, затвердять низку змін до різних програм, зокрема, що стосується житлово-комунального господарства міста. До речі, як то кажуть, не минуло і півроку, як обранці затурбувались ситуацією, що склалась навколо укладання договорів із газопостачальними організаціями, коли у громади купа запитань, а щоб отримати хоч якісь відповіді, доводиться вистоювати у довжелезних чергах. Частина питань, можливо, зніметься в понеділок. У нас буде зустріч по газу, газове питання. Депутати пропонували звернення прийняти щодо нормування питання підготовки і підписання кременчужанами абонентами договорів щодо постачання блакитного палива. Традиційно виносять на затвердження і низку земельних питань та бюджетних. Загалом вже менше 30 хвилин тривало цього дня засідання президії. У більшості мер просто читав проєкти рішень, а депутати сиділи майже мовчки. Хіба що дещо оживились при розгляді знову-таки питань, що стосуються розподілу землі. А ще вже насамкінець згадали про встановлення побудинкових лічильників тепла. Чи збирається Кременчуцька ТЕЦ виконувати ті свої зобов'язання? Пан Малецький відповісти не зміг, зате анонсував чергове підвищення тарифів. Поки що немає змін. Ми буквально вчора отримали лист роз'яснення Мінрегіону щодо того, яким чином будуть формуватися тарифи, як буде компенсація здійснюватись різниці в ціні газу, покупного тепла тощо. Зараз фахівці опрацьовують, тому що наразі, ну чесно скажу, в місті немає жодної людини, яка до кінця розуміє цю методику, цей підхід. Зважаючи на те, що сьогодні газ коштував на хабі вже більше тисячі доларів за тисячу кубометрів, ну я не знаю, який тариф ми будемо переглядати і яка буде складова там інвестиційна. Чотири позаміські табори цього року прийняли дітей на відпочинок влітку у карантинних умовах. Літня оздоровча кампанія завершилась, тож сьогодні міські чиновники підбивали підсумки. Серед іншого дали відповідь на питання, як так сталося, що у двох таборах – Зоряному та Супутнику – харчування закупляли по завищеним цінам, і нині за цим фактом навіть відкрито кримінальне провадження. Втім, керівник табору своєї вини у тому не вбачає і навпаки звинувачує усьому активістів та міські ЗМІ. Подробиці далі. Понад 2000 дітей оздоровились цього року у чотирьох позаміських таборах – Сонячному, Ерудиті, Зоряному та Супутнику. Цього року на оздоровлення та відпочинок дітей з міського бюджету виділили 6 мільйонів 266 тисяч. Ці кошти пішли на 290 путівок для дітей пільгових категорій зі 100% відшкодуванням. Вперше ми оздоровлювали дітей з інвалідністю, які не здатні до самообслуговування разом з супроводжуючою особою. І таких дітей у нас було 23.
На часткове відшкодування передбачили 700 тисяч з обласного бюджету та 1 мільйон з міського. Тобто для родини пільгової категорії путівка здешевлювалась на приблизно 2,5 тисячі гривень. Цьогоріч, до речі, ціна путівки за зміну була не з дешевих. У середньому по таборах вартість складала 10 тисяч гривень. Заклади відпочинку працювали цього літа в карантинних умовах зі скринінгом температури та перевіркою дітей та персоналу на COVID-19 перед відправкою до табору. Власне, через карантин у 2021-му не відкрили пришкільні табори у навчальних закладах міста. Але попри обмеження, було і 117 дітей особливих категорій, які змогли оздоровитися в таборах інших регіонів за кошти обласного бюджету. 27 дітей у нас було направлено до дитячого оздоровчого табору «Горизонт». Також у нас було 21 дитина направлена до обласного дитячого юнацького оздоровчого табору «Еколог». 15 дітей у нас направлено було до дитячого закладу оздоровчого відпочинку «Еробіт» Кременчуцького педагогічного коледжу. 54 дитини було направлено у нас до центру санаторного типу «Миргородський». І також під час літнього періоду департаментом здійснювалися направлення на оздоровлення за рахунок коштів державного бюджету до таборів «Молода гвардія» міста Одеса та «Артек» міста Київ. Після загальної статистичної інформації на засіданні штабу з оздоровлення кожен з директорів таборів відпочинку підбив підсумки. І тут особливу цікавість викликав виступ Григорія Угніча, очільника табору «Зоряни», закупівлі якого потрапили в об'єктив спочатку активістів і міських ЗМІ, а потім і правоохоронців. Так, відкрито кримінальне провадження із підозрою, що працівники комунальних закладів відпочинку «Зоряни» та «Супутник» закуповували продукти до таборів за завищеними цінами. На це директор табору повідомив, активісти і кременчуцькі ЗМІ об'єднались проти нього у політичному замовленні. Це не було проти таборів, це було направлено проти того, що як керівником табору є певна позиція стосовно розробки ГОКів і знищення природи навколо наших таборів, тобто це політичний тиск. Варто нагадати, що у 2019 році ці ж табори вже потрапляли на шпальти видань завдяки картоплі, яку закуповували по 47 гривень. Тоді таку ціну пояснили технічною помилкою. Нині відповідь у директора табору схожа. І за його словами, договори на зменшені суми, вочевидь після розголосу, вже у системі ProZorro. Це те питання, яке було в засобах масової інформації ініційовано певними активістами, як вони себе називають. То хочу повідомити про те, що плани закупівель складаються згідно фінансового плану на всю потужність нашого закладу. Тобто «Зоряний» мав прийняти 1536 дітей, «Супутник» 690 і також «Супутник» відпочинок пенсіонерів, це десь 1000 пенсіонерів. Тому планові показники, розрахунки в договорах, вони формуються згідно цієї кількості. І договори – це є перспективний план. Що стосовно продажу, то це є рахунки і накладні з отриманого товару. Тому ті всі фальсифікації, інакше я їх не можу назвати, є неправдивою інформацією. Тому ділити ту кількість договору, ділити на кількість дітей, які відпочивали, це є неправильними діями. Правоохоронні органи рекомендували нам звернутися за статтею 383 завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину. Ми плануємо це зробити. Всі договори про зменшення вже є в системі ProZorro, кожен може ознайомитися. Такі приклади планових показників. Якщо овочі планувалося згідно всіх договорів 34 тонни 820 кілограм, то фактично це 8 тонн 782 кілограми. Стосовно суми договору змінена, і воно все є в доступі, в вільному доступі. І наприкінці засідання заступниця міського голови Ольга Усанова вручила подяки і подарунки найкращим працівникам оздоровчої кампанії. Остання грамота дісталася пану Угнічу. Лише у середу 15 вересня кременчуцькі владники збирались на комісію щодо забезпечення житла для дітей-сиріт. І от знову сьогодні провели чергове засідання, адже виявилось, загальна вартість квадратного метра загальної площі квартир зросла на 437 гривень просто під час учорашнього засідання і тепер становить 12 920 гривень. А от кількість дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які нині потребують житло, залишилась незмінною – 213 осіб.
осіб. Тож суму грошової компенсації перерахували. Тепер вона складає не 82, як було, а понад 84 мільйони 500 тисяч гривень. Цю суму винесуть на голосування виконкому, який відбудеться вже 17 вересня, а для подальшої реалізації державної житлової пільгової програми передадуть до Полтавської облдержадміністрації. Граничне вартість житла та обсяг грошової компенсації для осіб, які проживають в місті Кременчуці, Кременчуцької міської територіальної громади, становить на одну дитину 500 650 гривень. Для особи з інвалідністю на одну дитину складає 662 150 гривень. Для осіб, які проживають на території села Потоки, села Соснівка, села Підніплянського і села Мала Підніпка Кременчуцького району Полтавської області, дана сума буде складена на одну дитину 400 520 гривень, на одну дитину з інвалідністю 529 720 гривень. Нам потрібно затвердити орієнтований обсяг потреби субвенції державного бюджету для виплати грошової компенсації за належні для отримання житлових приміщення в Кременчуцькій міській територіальній громаді. Для осіб віком від 16 до 23 років дана сума складає 36 353 650 гривень. Для осіб віком від 23 років до 35 років з розрахунку 70% від граничної вартості житла складає 46 226 145 гривень. Для осіб старше 35 років з розрахунку 30% від граничної вартості житла дана сума складає 2 985 тисяч гривень. Загальний обсяг потреби субвенції з державного бюджету для виплати грошової компенсації дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування та особам з їх числа складає 84 мільйони 580 тисяч 780 гривень. До новин оперативних кременчуцькі правоохоронці й досі встановлюють особу людини, чиє тіло знайшли у лісосмузі. Чоловіка на вигляд 30-35 років виявили повішеним 6 вересня по провулку Тецівському. Правоохоронці розіслали орієнтування і шукають рідних, які могли б підтвердити особу померлого. Торівці Кременчука затримали чоловіків зі зброєю та наркотиками. Під час поверхневої перевірки кременчужан, які привернули увагу копів нервовою поведінкою, інспектори виявили два предмети, схожих на зброю, набої та, ймовірно, наркотичну речовину. Затриманих передали слідчим. Тим часом вогнеборці приборкували торф'яну пожежу. За інформацією прес-служби Головного управління ДСНС України у Полтавській області, займання сталося на території Національного природного парку Нижньосульський. Горіти почало ще 14 вересня. Вчора на місці працювали 16 осіб особового складу ДСНС та 4 одиниці техніки. Причину пожежі встановлюють. Це їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. І він якнайкраще відображає нелегкі будні рятувальників. Вже завтра ті, хто першими приходять на допомогу, хто постійно на роботі і в епіцентрі надзвичайних ситуацій, святкуватимуть своє професійне свято – День рятівника, встановлене указом президента у 2008 році. Свято відзначають працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадяни, які брали участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, техногенного та природного характеру та захищали життя і здоров'я людей. Дату обрано не випадково. 17 вересня Православна Церква вшановує ікону Божої Матері Неопалима Купина. Саме вона є покровителькою тих, чия професійна діяльність пов'язана зі ризиком вогню і порятунком життя інших людей. Тож не пропустіть нагоду подякувати за мужність, сміливість та рішучість усім працівникам аварійно-рятувальних служб. Із привітаннями напередодні свята до своїх колег звернувся головний надзвичайник Кременчука. Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом День рятівника. Заступаючи щоденно на чергування пожежно-рятувальних підрозділів, ви цілодобово готові до оперативного реагування на небезпечні події, щоб запобігти втратам та допомогти тим, хто цього потребує. У цей святковий день дякую ветеранам, які багаторічною працею вдосконалювали роботу пожежно-рятувальних підрозділів. Зичу вам міцного здоров'я, родинного благополуччя та наснаги в професійній діяльності.
А далі про місцеве бездоріжжя, а зокрема невеличка, але показова історія про те, як провладні мерські кишенькові журналісти, розхвалюючи мера і команду, видають за правду те, чого насправді немає. Принаймні у тому переконана героїня нашого наступного сюжету – мешканка вулиці Набережна лейтенанта Дніпрова. Про що йдеться, дивіться. Написано було, що ремонт на правобережжі почався по набережній лейтенанта Дніпрова. Ну вот, перечислены дома, но ремонта так не начинали ни одного дома. Показано было, что даже стоит этот грейдер или как его, ну до сих пор нет. Долати місцеве бездоріжжя пішоходам та водіям вулиці Набережна лейтенанта Дніпрова доводиться вже багато років. І ось, як зрозуміли, ще понад місяць тому у мерській провладній газетці, яку в чергове наголосимо випускають за податки пересічних містян, обіцяли, що ці глибокі ями та вибоїни незабаром зникнуть. Але градоправителя ІКО вихвалили, і на тому поки все. Як то кажуть, написаному не вірити. Машина, раз частника тут, в подъезде нашли, так он вот тут застрял прямо возле дома в эту, как яму. И да вы сами сейчас, вот если будете выезжать с набережной, невозможно. И застрял, не мог ни развернуться, ничуть. Особенно вот это же, когда я к вам первый раз позвонила, после дождя, начиная оттуда и кончая здесь, не видно ж, а зимою ж це страшне діло. Через хворобу ніг та поважний вік пані Світлані сьогодні важко пересуватись власною квартирою, не кажучи вже про вихід на подвір'я будинку. Водночас небайдужа кременчужанка не може спокійно спостерігати, як її та інших, виходить, ошукують. Обманули. Тут не можемо не пригадати. Аби містяни, чиї поштові скриньки закидують цим виданням, читали казки про добрі діяння фіолетової владної команди, із бюджету міста цьогоріч виділили 9 мільйонів гривень. Як то кажуть, піар дорожчий за гроші. Посмотрите, може ви цю газету довбану, зачем лучше б нам деньги, дітка, дали, доплатили. Від себе додамо, про реальні, а не заради добрих оповідок ремонти цих розбитих доріг дізнавались і ми. Як нам повідомили у департаменті житлово-комунального господарства міста, поки точні строки початку тут робіт із латання ям невідомі. Сюди дорожня техніка має заїхати лише після того, як відремонтують внутрішньоквартальні проїзди по вулиці Республіканській від 89-го до 91-го будинків. До проблем мешканців віддалених від Кременчука населених пунктів. На бездіяльність влади Піщанської ОТГ, яка мала б опікуватися долею 20 сіл, що входять до її складу, поскаржилися нашим журналістам місцева громада. Головні біди – селян, розбиті дороги і засилля бур'янів. Про те, як бездоріжжя та рясно квітуча алергенна рослинність відверто псує життя мешканцям ряду сіл, далі у сюжеті. Глибокі ями та вирви в асфальтобетоні і так 2,5 кілометри. Те, що складно назвати дорогою, у селі Недогарки веде до траси Дніпро-Київ. Попри ризик пошкодити транспорт, проблемна ділянка популярна серед керманичів. Виходу немає або повільно, але навпростець, або, що не менш проблемніше, в об'їзд. Тим часом обізнані місцеві мешканці оминають зруйноване дорожнє полотно 10-ю дорогою. Серед тих, хто вже не ризикує власним авто, пан Володимир. Чоловік розповідає, проблемну ділянку не беруться ремонтувати через спір між кременчуцькими дорожниками та місцевою владою. Безлад на цій дорозі. Роками вона не ремонтується, тому що не вирішать між собою автодор кременчуцький і місцева громада. Автодор не хоче ремонтувати, хоча він на балансі, ця дорога знаходиться в його на балансі. А наша влада ніяк не вирішить питання передачі у власність громади цього відрізка шляху. Є народний депутат України, якого ми ніколи не бачили живим, тільки чуємо, що він десь відпочиває в Америці та жениться на красуній жінці. Є депутат обласної ради, дядик, якого теж ми ніколи не бачили. А це їхнє питання. Вони не повинні вийти на обласну раду з цим питанням,
на обласну державну адміністрацію, щоб було в кінці кінців це вирішено, і люди не мучились, не били свої машини, от, і не кожен раз настрій не псувався, коли їдеш цією дорогою. Чоловікові, якому накипіло, щодня доводиться їздити до Кременчука, тож тема якісного дорожнього покриття для нього і для місцевих водіїв неабияк актуальна. Просто засипати вибоїни камінням та гранвідсівом не вихід, наголошує наш співрозмовник. У мене таке прохання до нашого очільника громади, пана Креплини Олександра Петровича. Зверніть на це увагу, приїдьте, хоч раз ви теж покажіться людям, який ви є на самому ділі, і вирішіть це питання на користь громади. А тим часом бачимо, проблем мешканцям Піщанської громади вистачає. Прямуємо бездоріжжям до траси і далі у бік Кременчука. Сільська місцевість обабіч дороги зустрічає нас буйством різнотрав'я. Водій пропонує зробити зупинку і роздивитися одну з бур'яноділянок у деталях. Зараз ми знаходимося в рідному селі нашого сільського голови Ялинці. Подивіться на ці бур'яни. Чесно говоря, обідно, що такі люди в нас живуть, людолюбиві. А в бур'янах знаходяться кращі міста сіл, наших сіл. Наступна зупинка – серце об'єднаної громади, село Піщане. Проблема та сама – бур'ян на бур'яні. Подивіться, який безлад, гілля, невикошена трава. А оцей пейзаж шокує кожного, хто в'їжджає. Що ж живуть за люди, які не можуть викосити елементарну траву? Пан Володимир додає, нечепурні узбіччя до самого Кременчука і розбиті сільські автошляхи – це візитівка бездіяльності місцевої влади. Чоловік сподівається, що хоча б звернення через телеекрани, як то кажуть, пробудить совість посадовців. І благоустрій стане справою якісної життєдіяльності не тільки міст, а й віддалених населених пунктів. Його ім'я як чемпіона велоспорту видає всезнаюча Вікіпедія. Він є директором найстаршої італійської велокоманди. Його спосіб пізнання самого себе відмовилася реєструвати нещодавно Книга рекордів Гіннеса. А тепер йому і взагалі мало землі, і він прагне у небо. 40-річний кременчуцький спортсмен Володимир Старчик розповів нашій знімальній групі про свій практично світовий рекорд, який вам точно здасться щонайменше дивним. Он за тою хмарою пилу криється автомобіль, а за кермом цього авто – шосейний велогонщик міжнародного класу Володимир Старчик. Ви ніколи не здогадаєтеся, що це він робить, розсікаючи чистим полем, якщо не зазначити, що поле – то вже й не зовсім поле, а злітно-посадкова смуга, яка з'явилася нещодавно на давно забутому Кременчуком аеродромі «Потоки». Але про це пізніше. Спочатку знайомимося. Був чемпіоном України серед професіоналів. Чемпіонати міра, Європи, в общем, спортивна життя по повній програмі. Тобто чемодан все время собраний і рідко розібраний. Після завершення кар'єри я пересел в машину сопровождения, вже став спортивним директором в команді Amore Vita. Це найстарша на даний момент діюча професіональна команда в мірі. Ну а тепер, власне, про рекорд, і його назва вас вже здивує. На свідоцтві написано: найдовша дистанція пройдена пішки у форматі без їжі та сну. У мене є один друг, Максим Пучин, в Києві. От він вже кілька років підряд ходить пішком. Такий є формат у нього – поход без їжі і сну. Отже, почали 2 роки тому з дистанції 150 кілометрів. Року минулого пройшли 200. І ось 250. Без їжі і без сну. Ну що, друзі, ми пішли. Вон, жовтенькі, як цеплята всі. В жовтих футболках. Вийшло 17, дійшло 16, веде далі пан Володимир. Одна дівчина зійшла з дистанції. Втім, цікаве спостереження – за 71 годину походу без їжі і сну у войовничих до того дівчатах відкрилася справжня жіночність. От їх поведіння, як вони прощались з нами, тобто чувствувалося, що в них щось произошло, в них пробудилась жінка. От як вона повинна бути. І вони самі це теж відмітили. 250 кілометрів вглиб себе. Цю фразу мій співрозмовник повторив кілька разів. Межі витривалості людини у єднанні з природою – це був, певно, головний запит на цю шалену авантюру. Поход на 250 кілометрів вглиб себе. А вторая цель у мене була, тобто я розумів, що якби Вселенна зібере
все, кто пойдут в этот поход, это будут такие же ненормальные, как я. Ну, я познакомлюсь с большим количеством ненормальных людей. 90% шляху асфальтом, 10% полем, з нетривалими зупинками і кількома ковтками води час від часу. 250 кілометрів, 70 з лишком годин без їжі та сну. Любі друзі, третя ніч пішла, і відчуття клас. Спать хотілося, і половина второї ночі, і майже повністю третю ніч я знаходився в состоянии такому «ні здесь, ні там». Меня спрашивали, это галлюцинации? Нет, это были не галлюцинации, это было вот какое-то состояние между сном и реальностью. Обострилось ощущение, чувствование человека, то есть как настроились антенны какие-то. Володимир твердить, коли так глибоко людина пізнає сама себе, у свідомості усе ще більш стає на свої місця. І не поспішайте називати нас ненормальними, каже далі. Де у цьому світі норма – це ще питання. Я когда смотрю нормальность сегодняшнюю, то есть люди там пьют алкоголь, употребляют наркотики, там сигареты, это вообще легкое, сидят дома там в интернете, там мало кто там познает этот мир вот с собой, да, то вот нормальные люди это те, а ненормальные это те, которые как бы, к сожалению, сейчас ненормальные люди это, которые должны были бы быть нормальными, которые там занимаются там собой, ведут здоровый образ жизни и вообще как-то переживають о планеті Земля, там, а не знаю, той родині, де вони живуть. Представники книги рекордів Гіннеса дивакуватих українців не зрозуміли. Там відповіли, в нас немає такого формату. А от у книзі національних рекордів України відтепер офіційно є їх імена. Проте Володимир не може довго бездіяти. Буквально за 2 тижні він вже був у Малій Мануїлівці на злеті авіаторів-аматорів і тут остаточно закохався в небо. Небо – это то, куда мы в детстве стремились. Все, наверное, хотели летать. Делали самолетики какие-то. Я клеил, в частности, там было у меня увлечение такое, модельки пластмассовые самолеты. А тут вон он, настоящий самолет, можно потрогать руками, прилетят другие. І хоча паралелі з велоспортом майстер шосейних велоперегонів таки проводить, каже, якщо це на початку спортивної діяльності, вибір був би, певно, складний. Ну, хотелось бы и велосипед, и самолет. Я не мог бы выбрать. То есть я бы сказал, давайте и велосипед, и самолет. Тож, з висоти пташиного польоту побачити стежки, якими ходив на рекорд, чи то ще буде ходити, Володимир Старчик сподівається ось вже 25 вересня, коли на утрамбовану ним злітно-посадкову смугу, якщо, звісно, не завадить погода, прибудуть літаки і навіть гелікоптери малої авіації з усієї країни. Принаймні, тут їх чекають такою собі естафетою з ротмістровки, де з захоплюючим авіашоу нещодавно ознаменували закінчення літа. Тож чекаємо нових емоцій і нових рекордів. Як ви зрозуміли, у Кременчуці їх дійсно є кому ставити. До цього сюжету я маю додати, що рекордсмена Володимира Старчика ви побачите і у нашому завтрашньому випуску програми «Наш час. Спецтема». У ній ми вирішили дослідити, як змінилася ситуація з відродженням Кременчуцького аеродрому у потоках з моменту виходу нашої першої про нього програми у листопаді позаминулого року. Отже, не пропустіть «Наш час. Спецтема». П'ятниця, 20:40. Буде цікаво. Сьогодні у Кременчуці стартували змагання з городкового спорту серед дітей, чоловіків та ветеранів спорту. Городковий майданчик спортивного комплексу «Політехнік» зібрав учасників з 9 областей України. Як проходили змагання, дізнавалися наші журналісти. Тут сьогодні у нас зібрались найкращі з України, майстри спорту, заслужені майстри спорту, заслужені тренери України і грають сьогодні найкращі. Городки – віддавна слов'янська забавка. Завдяки цій рухомій грі розвивається координація рухів і влучність. Сама гра існує більше 2 століть, однак лише з початком 3-го тисячоліття посилено розвивається як спортивна дисципліна. З 1995 року стали проводити чемпіонати Європи, а з 2001-го – чемпіонати світу. Танцювали, співали та просто насолоджувались приємною атмосферою. Саме так розпочалося відкриття змагань з городкового спорту. У суперництві взяло участь 42 гравці з 9 областей різних куточків України. Це місто Київ, Полтавська область, Луганська, Донецька, Чернігівська, Харківська, Вінницька, Кіровоградська, Сумська.
Як наголошує пані Світлана, брати участь у фіналі Кубку України можуть тільки спортсмени, які подали заявки від своїх областей, та брати участь у всіх етапах Кубку України протягом всього спортивного сезону. 4 дня будуть змагання проходити з 16 по 19 вересня. Можете приходити на майданчики, вболювати за учасників. Десь приблизно з 9 ранки до 6 вечора весь час проходять ігри, так що можна прийти і повболювати за нас. Раніше городки вважалися суто чоловічою грою. Біти для гри були вельми важкими. Зараз у городки грають не тільки хлопчики та чоловіки, але й жінки. У дівчат це в районі 2 кілограм, донедавна були обмеження до 2 кілограм. Зараз їх зняли, але сильно не починають збільшувати вагу, тобто 2 з копієчками. Да? У чоловіків є різниця, якщо це ветерани, то да, 1,5-2 кілограми, якщо це дорослі чоловіки, високі, з великою масою, багато сили, то може й до 3,5-4 кілограм доходити біта, довжина її 1 метр. У доволі напруженій боротьбі проходили змагання, і кожен гравець сподівався тільки на перемогу. Ми приїхали з Львівської області, міста Червонограда. Я вже граю років 40 біля городки. Починав, ще був десь років 14-15 до армії. Мені вже 71 рік, я як от тренуюсь і граю в городки, мені легше і ходити, і взагалі я себе чувствую набагато краще. Бо фізичні вправи ті в городках, то дають здоров'я і наснаги. Тут кожен грає непосередньо, значить, індивідуально. Результат вважається, необхідно вибити меншим кількістю біт, определене кількість фігур. Вот. Ну, сьогодні, от, поки я в першому турі відіграв, вибив 20 фігур 31 бітою. Поки що це найкращий результат на сьогоднішній день. Як зазначають гравці, однією з найскладніших фігур, яку потрібно вибити, фігура під назвою лист. Найважче – це остання лист, називається. Вона і складна, і вона остання завжди вирішальна. Да? Тобто останні китки, і ти чим чемпіон світу, чи останні, да? Скажімо так. Тобто дуже важлива фігура і складна. Тобто там треба свій підход, техніка. Всі інші фігури можна вибити однією бітою, а лист – тільки двома. Нев'яночу майстерність показав найстарший учасник змагань – 87-річний полтавець Валентин Мишенков. Призери змагань Кубку України з городкового спорту серед чоловіків, жінок та ветеранів будуть нагороджені пам'ятними медалями та грамотами. Тож бажаємо нашим спортсменам нових перемог та високих спортивних результатів. Таким бачили цей день наші журналісти. Далі на вас чекає прогноз погоди на п'ятницю і вихідні. Бережіть себе і до зустрічі. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» на п'ятницю 17 вересня і найближчі вихідні. На заході країни у Львові протягом дня буде триматися хмарна погода. У другій половині дня очікується сильний дощ, який йтиме до самого вечора, тож не забуваємо про парасольки. Температура в день плюс 20, вночі плюс 11. На півночі країни та у Києві синоптики прогнозують похмуру погоду на весь день. Починаючи з середини дня, йтиме дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Не залишаємо парасольки вдома. У столиці на термометрах в день плюс 19, вночі плюс 12. І про метеоумови на півдні країни. В Одесі ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Температура повітря коливатиметься від 15 до 23 тепла. Опадів синоптики не прогнозують. На сході країни у Харкові, попри незначні ранкові прояснення, переважатиме хмарна погода. Температурні показники становитимуть вдень плюс 18, вночі плюс 5. Опадів синоптики не передбачають. У центрі країни, а саме у Полтаві, зранку очікуємо невелике прояснення, проте вже по обіді небо затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Температура в день плюс 22, вночі плюс 7, без опадів. Ювелірний магазин «Султан» пропонує ексклюзивний асортимент нових колекцій, виробів ручної роботи та з натуральними каменями. Також ви можете продати своє срібло і золото за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Ми не підвищуємо ціни, ми даруємо знижки. 098 043 28 82.
І про метеопрогнози у нашому місті на п'ятницю, 17 вересня і найближчі вихідні. Отже, у Кременчуці завтра хмарно, протягом дня можливі прояснення. Температура в день плюс 25, вночі плюс 9. У суботу буде триматися хмарна погода. Зранку до пізнього вечора йтиме сильний дощ. На температурних стопчиках побачимо в день плюс 19, вночі плюс 15. У неділю, попри незначні ранкові прояснення, вже в день небо вкриється хмарами. Увечері, ймовірно, йтиме дощ. Температура в день плюс 21, вночі плюс 14.